зроблений чітко Міністерством охорони здоров'я Алгори щодо встановлення діагнозу. Є встановлено випадки, які ми зобов'язані обов'язково проводити, брати вірусологічні дослідження. Є механізм доставки цих вірусологічних досліджень в центральну референс-лабораторію, яка знаходиться сьогодні в місті Києві. Да, ми знаємо, що сьогодні на ринку, і говорять про те, є швидкісні тест-системи, як для грипу, як для інших захворювань. Я думаю, що найближчим часом вони теж у нас з'являться, де будемо проводити відповідні ми дослідження.